вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Czurylowicz і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Сьогоднішню передачу присвячуємо візиті до Східної єпархії Української греко-католицької церкви в Канаді патріарха Святослава Шевчука. Патріарх Святослав відвідував по черзі майже всі парохії Східної єпархії Української греко-католицької церкви, і у новій церкві Святого Йосифа у Оквіл відбулася зустріч з представниками українського громадського життя в Торонті із парохіальним проводом недавно побудованої церкви. Патріарх Святослав відвідав дітей цілоденної української школи Святої Софії, і кардинал Колінс разом з патріархом завітав до цілоденної школи імені кардинала Сипого. У величавому соборі Успенній Богоматері в Місісага відправлено архієрейську богослужбу, і після цього влаштовано для патріарха Святослава урочистий банкет. У сторінці Stay Ukrainian, my friends, Рон Когут завітав на урочистий вечір в Торонському університеті, де патріарха Святослава вітали в імені Інституту митрополита Андрія Шептицького. Після перерви новини з України. Путін у грі. Російський президент заявив, що референдуми в східних областях України не на часі. Пауза допоможе налагодити діалог в суспільстві, каже господар Кремля, який досі зміну влади в Києві вважав переворотом і ставив під сумнів її легітимність. Втім, на зустрічі з президентом Швейцарії Дід'є Буркхальтером, який зараз головою в ОБСЄ, Путін і президентські вибори в Україні привітав, назвавши їх рухом в правильному напрямку. Він навіть запевнив, що відвів свої війська від українських кордонів, хоча в прикордонній службі кажуть, що ситуація на східному рубежі поки що не змінилася. Російська армія досі неподалік України. Мы считаем, что прямой диалог между киевскими властями и представителями Юго-Востока Украины является ключевым элементом урегулирования. Російське міністерство закордонних справ, користуючись сучасними засобами комунікації, остаточно забуває про дипломатичність, коментуючи заяву НАТО, де йдеться про те, що російські війська досі зосереджені на українському кордоні, генералам Альянсу дають цінну пораду. Сліпим радимо ознайомитися з заявою президента Путіна від 7 травня. Генеральний секретар НАТО не обходить поради без уваги, але стоїть на своєму. Щодо сліпоти, ні, я дуже добре бачу, але мушу повторити. Ми помітили російську заяву про те, що вони почали відводити війська, та не побачили жодного пересування військ. Європейські політики зазначають, російським заявам самі не вірять і українцям не радять. Те, що НАТО не бачить жодного поступу після російської заяви, начебто солдати відходять від кордонів України, змушує нас дуже обережно ставитися до будь-яких заяв президента Путіна. Зараз не час радісно казати, що українська криза завершується. До слів пана Путіна слід ставитися з обережним скептицизмом. Я раджу це робити і нашим українським друзям. Московським деклараціям не йме віри і міністр закордонних справ Великої Британії, який із Києва полетів до Грузії. Звідти Вільям Хейг укотре закликає Росію забрати з кордону війська і сподівається, що так званого референдуму 11 травня ніхто не проводитиме. Я сподіваюся, що ті в Донецьку та інших регіонах, хто планував ці так звані референдуми без жодних законних на те підстав і засобів, послухають і не будуть їх проводити. Усім українцям варто зосередитися на виборах 25 травня. У відповідь на низку західних заяв російська версія змінюється. Тепер у тутешньому міністерстві оборони заявляють, війська на кордоні є, але вони українські. Ми відвели від кордону навіть тактичні підрозділи, що виконували тренувальні завдання на полігонах. На цьому тлі продовжується скупчення українських збройних сил на українсько-російському кордоні. В прикордонних районах розгорнули 15-тисячну армію. Привітавши з Днем перемоги всіх лідерів пострадянського простору, крім українського та грузинського, Путін рушає до Національного центру управління обороною. Там, у день неформальної зустрічі з президентами Білорусі, Вірменії, Киргизстану та Таджикистану, він демонстративно стежить за відпрацюванням нанесення ядерного удару та відбиванням ядерного удару противника московською системою ПРО. "46 people died in terrifying events in Odessa on the 2nd of May, both in street fights between the fan clubs of Odessa and Kharkiv soccer teams and local separatists, and in a fire in the professional union's building. This, according to the Odessa prosecutor Ihor Borshulyak.
According to the security services of Ukraine, these provocations in Odessa were financed by former officials who are now being sought. Serhiy Arbuzov and Alexander Klimenko, former Odessa governor Volodymyr Nemirovsky, has been suspended from his duties. Acting President of Ukraine Alexander Turchinov appointed Ihor Polutya in his place. The chief of the Odessa Regional Police, Dmitro Fucheji, who directed the actions of the police that day, was suspended. Ivan Katarinchuk was appointed as the new chief of the Odessa headquarters of the Interior Ministry of Ukraine. 48 people are considered missing. A hotline for finding them is working 24/7. 3 days following these events, days of mourning were declared when citizens were advised to reduce the use of music and to limit entertainment events. We wish to remind you that on May 2nd, the fan clubs of Odessa and Kharkiv soccer teams that came together for a unity march in support of Ukraine were attacked by pro-Russian separatists who threw stones and even fired weapons. We gathered on Soborna Square to form a column and march to the stadium. Suddenly, we heard cries, explosions, and ran here. We saw them standing here, and upon our arrival, they started to throw stones at us. Later, militia came and sided with them and started beating us. The Ukrainian Unity March was to be held by representatives of the Euromaidan and the ultras of Chornomorets and medalists. It hadn't even started. Glory to the Ukraine! Calm down. People from Anti-Maidan came, opened fire. There are people with injuries from fired weapons. They started attacking us. We'll stand till the end. According to eyewitnesses, police sided with separatists. Why aren't you detaining anyone? Whom? People. Pro-Russian activists. Why is the militia beating our people? Why are you getting involved? Why are you destroying the asphalt? What for? What does the asphalt have to do with anything? People are being killed. We need to defend ourselves. People tried to prevent injured pro-Russian activists from further beatings. After the street fights, the pro-Ukrainian activists went on to one of the city squares, Kulikove Pole, where the camp of the separatists was located. The separatists hid in the professional unions building, which later caught on fire. The Ministry of Ukraine stated that the fire could have been caused by Molotov cocktails that were thrown from above. Патріарх Святослав відвідав дітей цілоденної української школи Святої Софії, і кардинал Колінс разом з патріархом завітав до цілоденної школи імені кардинала Сипого. Перша цілоденна школа, яку відвідав патріарх Святослав, була школа Святої Софії в Місісагі. Ваше Благоденство, як директор школи Святої Софії, я щиро вас вітаю до нашої школи, і ми дуже раді, що ви могли з нами перебути цей час. Вітаємо. Учні підготовили коротенький виступ з нагоди вашого візиту, а також вашого дня народження. Вони дуже гарно готувалися на цю зустріч. І сьогодні ви бачите цей світ нашого українського народу. We're especially honored to be in the presence of His Beatitude
and our staff, children, and families welcome you to the Catholic community. On behalf of all the community of 88,000 students, 10,000 teachers, and many, many people who are ratepayers and supporters of our school board, welcome and thank you for allowing us to introduce the community to you. As you can see here, with these little children, the Ukrainian culture and language is thriving and doing very, very well here in Ontario. Ви тут в школі вчитеся, правда? Вчитеся українську мову, бо я бачу, що ви мене розумієте. І ви кожного дня стаєте мудрішими, правда? Each day you're getting more and more wise. This is the purpose of the school. We're going to school in order to be more smart and wise. Тому я хочу побажати вам, дорогі діти, щоб ви кожного дня зростали в Божій мудрості. І тоді були наймудрішими людьми на цій землі. Це є моє для вас побажання і моя молитва за це. On behalf of the students at St. Sophia, we'd like to welcome you to our school and present you with this commemorative book made by the students at our school that highlight the virtues by which we try to live each day. And please accept this gift of love to be put towards the needs of our church. Я впевнений, що наші діти запам'ятають вас, вашу зустріч та ваші слова на довгі роки. We would like to present you with this beautiful icon of St. Sophia as a token of our love and appreciation of your enthusiastic spiritual leadership of our church and our faith. Дякую. Але сьогодні ми всі разом для вас, ваш день, приготували ось такий чудовий посередині стола солодкий сюрприз. Бо знаємо, що сьогодні ваш день, і хай Господь Бог наш поблагословить вас всіма своїми ласками і благами на многі і благі літа. Протягом тижня патріарх завітав до школи імені кардинала Йосипа Сліпого. Пресвященний владико, вітаємо вас у нашій школі імені патріарха Йосипа Сліпого. І дякую, що до нас залишилися. Наших щирих слів, привітів тобі на радість і пошану. Дуже дякую, молодці. Що ми є всі
So the grace of God is that sunshine that each of us need in order to grow and develop all our gifts and possibilities. Отож, сердечно дякую усім, вам діти, вам батьки, за те, що справді ви любите один одного, любите церкву, любите ту школу і любите Господа Бога. And may God in His grace bless all of you with His grace and His long kindness. Христос Воскрес! Тут до урочистостей приєднався кардинал Томас Колінс. Патріарх Святослав відвідував по черзі майже всі парохії Східної єпархії Української греко-католицької церкви, і у новій церкві святого Йосифа у Оквіл відбулася зустріч з представниками українського громадського життя в Торонті із парохіальним проводом недавно побудованої церкви. Парохіальна дітвора і молодь традиційним звичаєм привітала патріарха Святослава при вході до церкви святого Йосифа в Оквіл. Яка це для нас Божа ласка, ваше блаженство, вас вітати серед нас. According to our ancient Ukrainian tradition, we greet you with this Pascha, Easter bread, a symbol of the resurrection. We pray that the good Lord will keep you both in good health and good spirits, so that you may be able to lead our church for many years to come. Я хочу перепросити отця Михайла за те, що я свого часу не міг приїхати, щоб посвятити цю церкву. Я сьогодні відкриваю для себе велике значення цієї громади і цієї церкви у житті нашої церкви. Тому що ви тут приходите, щоб любити Бога, правда? Щоб кормитися Його Словом, Його тілом і кров'ю. І тоді ви стаєте справді щасливими Божими людьми. Після божественної архієрейської літургії парафіяни влаштували для патріарха прийняття, а діти тоді виконали гарну мистецьку програму.
Отець Парах Михайло Лоза запросив на це особливе свято священиків та парафіян сусідніх церков, наприклад, отця Чолія St. Catherine's, які також прийняли участь у вітанні патріарха. During your visit, your beatitude, in your sermons and speeches, you have expressed your love for us, and also you have challenged us as a young leader in different ways with sometimes prophetic zeal. We thank God for your spiritual strength. At St. John's, we believe the beauty of the church is in its diversity, as looking at a beautiful cut diamond, each facet radiating its own beauty, yet without the others, its beauty as a whole is not complete. This diversity indeed reflects the true image of the mystical body of Christ. Після відвідин парафії в окремому приміщенні в парафіяльно-культурному центрі відбулася формальна зустріч із представниками українських громадських організацій. Наша громада, як було сказано в неділю вечір на бенкеті, ми дбаємо про нашу громаду з самої коляски аж до могили. І тому наша громада далі активна, тому наша громада розвивається, і тому ми можемо зачисляти, що є дуже багато українців, що і раді бути українцями, і допомагати, і далі турбувати питання України. Найперше, я хотів би сердечно подякувати, що я маю можливість таку бути з вами, поспілкуватися з вами, мати до вас слово, але найважливіше – почути вас. Чи є можливість до такої самої співпраці з головою Української православної церкви Московського патріархату? Сьогодні Українська православна церква Московського патріархату, вона дуже починає мінятися. І є, от кілька я вам фактів назву, які самі за себе будуть говорити. По-перше, сьогодні УПЦ МП намагається все зробити для того, щоб лишитися українською і зберегти свою єдність на всіх тих теренах, зокрема Сходу і Півдня. Яке враження лишає для вас Канада, то, що ви тут бачили в Торонті? Найбільше мене вразили люди. Наскільки обдаровані, наскільки інтелігентні, наскільки вони переживають за українську справу, наскільки вони є добрі, справді добрі. Зокрема, з тим, що ви бачили, це добрі християни. Ти послухаєш, як вони говорять, як вони думають, тих дітей, які виступають. Тут я є просто вражений людьми. Це найбільший скарб, найбільше наше багатство. І є якраз ті, кому ми всі повинні послужити. У величавому соборі Успенній Богоматері в Мисисага відправлено архієрейську богослужбу і після цього влаштовано для патріарха Святослава урочистий банкет. Ваша святість, і шлем до землі вам уклін. Благословіть усіх нас вільних, підняти, стати із колін. Вітаємо ваше блаженство, дорогий патріархе.
дав нам цей великий дар вашої присутності з нами сьогодні. Хочу сьогодні сердечно привітати і подякувати усім вам, дорогі брати і сестри, які так чисельно наповнили цей собор Успення Пречистої Діви Марії. Я дякую, що ви прийшли, щоб бути разом зі мною, щоб разом молитися за наш народ, за нашу церкву. Я дякую, що ви, де б ви не були, не губитеся у морі того світу, морі, яке справді може всіх погубити. Але ви збираєтеся у той човен церкви, яка врятує і вашу ідентичність, вашу мову, вашу культуру, вашу віру в Бога. Дуже велика кількість людей зібралася в конвенційному центрі Місісага привітати дорогого гостя з України. We thank you, Your Beatitude, for being such a shepherd to all Ukrainians around the world, and especially to Ukraine at this time. Просимо вашої ласкавої молитви, опіки і так само благословення, щоб ми просвітали на добро нашої Матері Церкви і були вірними дітьми нашого покликання. We would welcome your beatitudes among us. Please remember us in your prayers. Фелтам Христос, Христос воскрес. В імені Ліги українських католицьких жінок Канади, Торонтонської єпархії, я маю велику шану сердечно привітати їх блаженство Патріарха Святослава з приїздом до Торонтонської єпархії. Ми віримо, що під вашим мудрим проводом і проводом інших представників українських церков, як в найближчому часі, ці всі собори, які є, об'єднаються. So it's time that the Christian Church united in order to face the problems and to bring the young people in, because none of the faiths will remain without involving the young people of all the faiths. We want to assure your Beatitude that there is no country in the world that more strongly supporting the people of Ukraine and the territorial independence of Ukraine and Ukraine as a master of her own destiny than the people and the government of Canada. We are with you. Patriarch Sviatoslav has provided not only visionary religious leadership, but ensured that these teachings are translated into current-day social and political life in Ukraine and around the world. Тому я вдячний вам, блаженніший Патріарше, за це, що в трудних часах ви посвятили цей час, щоб до нас загостити. Unfortunately, as I just hinted, the Patriarch is not like Shetitsky in one very, very significant way. There is indeed something that he is lacking.
unlike Sheptytsky, Patriarch Sviatoslav does not have a lot of money. Але ваше блаженство, тут в Торонті не бракує грошей. Right? Мені здається, що було б добре, якби ми тут в Торонті помогли вам дійсно стати другим Шептицьким. Toronto really could help our patriarch become another Sheptytsky in every respect. And besides, as everyone knows, whatever Sheptytsky received, whatever he got, he gave away. So it's a good investment, right? Right? Після теплих привітань до очікуваного слова приступив Святослав Шевчук, патріарх Української греко-католицької церкви. During the Maidan, in this Sobor, we sheltered thousands of people who slept in its still unfinished cold basement. But we were able to warm and feed thousands of people during that half a year. Many from all corners of Ukraine, many Russian speakers were able to experience that the Patriarchal Sobor is their paternal home. Ви знаєте, що під час подій на Майдані тисячі людей було поранено. Молоді хлопці втрачали очі, втрачали руки, стікали кров'ю, але боялися йти до державних лікарень, тому що лікарі мали обов'язок відразу повідомляти про них міліцію. Один хлопчина, якому було 21 рік, мусив дослівно стрибати з другого поверху, втікаючи від поліції, не маючи одного ока. І куди ті дівчата і хлопці мали йти? Вони прийшли до свого собору. І ми створили цілу підпільну мережу лікарень, де ми були абсолютно всі поєднані – православні, греко-католики, протестанти, для того, щоб тих людей приймати, їх рятувати. Досить віддавати наш народ і нашу державу у загарбницькі руки когось, хто хоче покласти і себе, і нас у свою домовину. І встав Майдан. Знаєте, на Майдані справді всі люди відчували, що ця хвилина у центрі Києва торкається кожного з нас. Я думаю, навіть ви в Канаді це глибоко відчували. But on that time, we felt that God is with us. It was not only naive sentiment. So God is with us and we will prevail. No. We just felt that maybe that particular moment could be the last moment of my life. Because if today snipers are killing those young people in Maidan, tomorrow they will kill me. And in that moment, we felt God among us, who restored our dignity. And Maidan, the square of independence in the center of Kyiv, turned to be a Maidan of human dignity. Обрати завжди добро. Добро, яке визволяє. Правду, яка робить нас вільними. Ніколи не йти на компроміс із злом.
ніколи не торгувати душею свого народу і тим, що найцінніше нам передали наші батьки. Церква, можливо, сьогодні не втручається до кінця в політику, не каже, що політики мають робити. Але якраз завтра за моїм підписом буде опубліковане послання Синоду єпископів нашої церкви щодо виборів президента, де ми кажемо, що вибори 25 травня мають відбутися. And those presidential elections will be done. And we will be asking the international community to help Ukraine to perform and to fulfill and to elect a president of Ukraine. Так само у тому посланні є чіткий наголос про те, що ми не можемо торгувати майбутнім нашої держави, і не має права ніхто з кандидатів на президентів купувати голоси, підкуповувати виборців. Бо кожний, хто купує або продає голоси, на його руках є кров Небесної Сотні. І тому ми закликаємо усіх вірних нашої церкви не лише сприяти організації виборчого процесу, але обов'язково взяти участь у виборах. І коли хтось з вас тут присутній, є громадянином України, втішається українським паспортом, пан посол України мені обіцяв, що вони готують виборчі дільниці для того, щоб кожен з вас міг прийти і проголосувати. Ми сподіваємося так само на силу молитви. На силу молитви, яка нас супроводжувала в усі оці страшні і непрості місяці. Я пригадую свого дідуся, який мені казав тоді, в тій тюрмі народів, про яку згадував отець Петро, молитва залізо ламає. І тому ми закликаємо всіх молитися. Неупинно молитися за майбутнє нашої держави, за чесні і успішні президентські вибори, за успішну діяльність українського нового уряду, за перемогу української зброї, за силу духа нашого народу, якої не має права тепер нікому з нас забракнути. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Ladies and gentlemen, please join us in welcoming our honored guests, Patriarch Sviatoslav Shevchuk and His Eminence Cardinal Thomas Collins, Archbishop of Toronto.
Владико, Христос Воскрес. Воістину воскрес. How are you, sir? I am fine. I'm fine. We're truly edified by Blazonishi and his presence with us here in our eparchy, and I'm looking forward to wonderful things that could follow his visit. So we're very grateful, our people, and saddened by what's happening in Ukraine and realizing how much of a toll it's taking on him as well. I'm standing here with His Eminence, Cardinal Collins. Sort of a new cardinal, too. Yes, just 2 years. That's I'd like to right. congratulate you. I'm Thank sorry you. I wasn't Thank you there, very much. but I didn't get the invite. Oh, well, there we are. But it's lovely that you're here. I'm delighted to be here, and it's very important. The Ukrainian Catholic Church is extremely important. And we're brothers and solid with the Lord, with Ukraine, especially with the Ukrainian people in these terribly difficult times. Father Roman Galadza, brother of Father Peter Galadza, who's running this shindig. Did you really? Yes, yeah. everything. And how's he doing? Not bad, actually. I'm quite proud of him. Yeah. Father Roman Pankyo from Kothra. See, that church doesn't have a name. It's Kothra. Toy Kothra, Toy Brampton. Yes, not St. Mary, St. Elias, but... You know they will have made it when we call it Naheritage. Naheritage. Tak. Are you familiar with his beatitude? Or? Yes, I met his beatitude on many different occasions. In fact, just last weekend in Rome at the canonization of the two popes, and we had a little conversation then. And I'm delighted he's here in Toronto. Where visit the Ukrainian Catholic people and our whole community, and I think this is just wonderful. You must be quite honored in the fact that his beatitude has come all this way for a visit to the eparchy of Toronto. He's come here to see you. Yes, he has come here to see me, and we're truly honored. But he has visited all the other eparchies in Canada except ours. Our eparchy is as big as all the other eparchies combined. And he was supposed to come last year, but we couldn't get a Living Arts Center, and we couldn't arrange everything on short notice because it was all booked up, as it usually is in Toronto. So we asked him for an extension, and here he is. And actually, he'll be here on his birthday, and he's here during a very challenging time for our church and our country, Ukraine. So he's here to join with us and to give us some strength and direction for the church, especially during this challenging time. We'll come through it. We have God on our side. You can't lose. History has proven that whenever God's on our side, we never lose. And so far, God has manifested himself to us in many ways. We experience the joy of having a free church, a free democratic country as much as it could be, and we know that God will respond to our prayers as time goes on. There is an anecdote circulating in Ukraine. A Russian citizen meets a Ukrainian citizen and asks him, "So, are you one of those ultra-nationalist, fascist, anti-Semites who support the government in Kiev?" And the Ukrainian citizen replies, "I guess I am, because everybody at our synagogue is." All joking aside, political humor often makes important statements. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Що коли йде спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Україномовний тижневик «Хомен України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета Ukrainian Weekly – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Рідна школа і курси українознавства філії УНО Торонто Захід оголошують набір
на 2014 та 2015 навчальний рік. Реєстрація відбувається за адресою 105 Earngate Drive, Etobicoke, в кімнаті 2006. Дні реєстрації 10, 24 та 31 травня і 7 червня. Симпозіум 2014 запрошує гостей взяти участь у панельній дискусії про українську церкву після Майдану в неділю 11 травня в Українському культурному центрі Святого Володимира в Оквіл. О 9:30 рано архієрейська свята літургія, в 12 годині молебень за Україну, в 1 годині обід, в 2 годині панельна дискусія. Квитки на обід $40 від особи, $20 для дітей, а вступ лише на дискусію $20. Українська школа Десна запрошує всіх на свій весняний концерт із тихим аукціоном, який відбудеться в неділю 11 травня в 3 годині в Michael Power High School в Торонто. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на доповідь доктора Петра Галази в п'ятницю 23 травня о годині 7:30 вечора у галереї Кум в Торонто за адресою 2118А Bloor Street West. Комітет Україна-Канада, відділ Торонто, запрошує вас на свято Героїн, яке відбувається в неділю 25 травня в 3 годині пополудні. Вступ $20. Свято відбудеться в Українському домі імені Тараса Шевченка за адресою 482 Horner Avenue. Спілка української молоді відділ Місісага запрошує всіх на 22-й щорічний турнір з гольфу під назвою Golfing for Our Kids. Турнір відбудеться в п'ятницю 30 травня в Royal Ontario Golf Course. Щоб зареєструватись, дзвоніть до пана Богдана за номером 416 733 6413. Запрошуємо всіх на відкриття пам'ятника Тараса Шевченка в місті Кубек 31 травня на Алеї Поетів. Щоб замовити квитки, прошу задзвоніть на один з номерів на вашому екрані. Що коли йде спонсороване Formula Life. От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви провели цю годину разом з нами. В наступних передачах уривки урочистого концерту в честь приїзду до Канади патріарха Святослава та розмова з головою єврейських громад України Йосифом Зисселсом. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Czurylowicz. На все добре. Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарю з твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що від них